Волонтерський штаб «Українська команда» у співпраці з німецькими партнерами землі Хесен надав декілька тонн продуктових наборів мешканцям Сумщини. Від загальної кількості гуманітарної допомоги при фронтовій області Роменська громада отримала понад 200 продуктових наборів. В черговий раз Роменська громада отримала дуже чудовий вантаж, продуктові набори. Це дійсно велика підтримка від наших друзів, від Німеччини, як то кажуть, від фонду Хесен. Ви знаєте, настільки потрібна допомога, дуже вдячна була Роменська громада за таку підтримку минулого разу. Ми роздавали, як представники волонтерського штабу, роздали тоді самим найвразливішим категоріям в даний момент – це дітки наших загиблих героїв, це родини, в кого військові в полоні або безвісті зникли, тобто і інваліди війни за 24-й рік. Ну, тобто дуже такі, знаєте, от найвразливіші категорії. Цього разу ми також можемо гарантувати, що цю допомогу отримують дійсно також люди, яким дуже важлива така підтримка. Вага кожного пакунку близько 15 кілограмів. Усі продукти вироблені в Німеччині, підтверджені сертифікатами якості та мають оптимальний запас терміну зберігання. Спочатку повномасштабного вторгнення благодійники з нуля напрацювали єдиний механізм надання допомоги. Від отримання до подальшого зберігання і доставки гуманітарного вантажу по всій Сумщині. Наше завдання тепер цей гуманітарний вантаж, ці продукти доставити до громад Сумщини, особливо для прикордонних громад. Вони, частина вантажу залишиться в місті Ромни. Для тих, хто потребує гуманітарної допомоги. От. І частина вантажу гуманітарного піде і в Шостку, Конотоп, по прикордонним громадам Сумщини, Сумського району. Волонтери говорять, критично важливих локацій чимало. В процесі забезпечення продуктовими наборами закладів соціальної сфери обласного центру, а також доставка гуманітарного вантажу в прикордонні населені пункти Сумщини.